20 лютого, попри усі події навколо коронавірусу, евакуації, ми сьогодні не забуваємо, що сьогодні день вшанування героїв небесної сотні. Трагічні події 20 лютого 2014 року відбувалися на Майдані, але саме тоді відбувся перелам, і Україна таки перемогла ворога, ворога і внутрішнього, і зовнішнього. Але на жаль, ми тоді втратили дуже багато українських. Українців, які справді були достойні, аби будувати разом з нами цю державу, і зараз ми хочемо до центрального мікрофону нашої студії запросити Григорія Жиловаго, це батько героя Небесної Сотні Анатолія Жиловаго. Пане Григорію, заходьте, будь ласка, до нашої студії. Доброго вечора, студія, доброго вечора, шановні телеглядачі. Сьогодні для нас дуже важкий день, особливо для родин, рідні, яких загинули 20 лютого 14 року. Власне, 20 лютого 2014 року в 9 годин 43 хвилини. На верхній барикаді на вулиці Інститутській загинув мій син Жиловага Анатолій. Важкі ці три дні, тому що ми заново прокручуємо всі ці події, ми заново згадуємо все життя наших рідних і повірте, це дуже важко. Сьогодні відбулися. Молебні сьогодні відбулися зустрічі з дітьми, зокрема, в мене в Дублянській середній школі. Приємно було бачити односельців, приємно було бачити велику кількість дітей, які цікавляться, які хочуть почути про ці буремні дні, які пережила наша держава. 14-му році. Пане Григорію, є одне питання до вас, поки ви стоїте тут. Як ви оцінюєте ті розслідування, які держава зараз веде в розслідуванні справи загибелі Героїв Небесної Сотні? Ви знаєте, тут може бути така двояка оцінка. Хоча я, як батько Героя Небесної Сотні, як член громадської організації, на протязі попередніх п'яти років, на протязі цього року ми з нашими е, родинами, не покладаючи рук, збирали дані, факти, е, відео. Повірте, я на початках не, не знав навіть, як загинув син і де загинув син. Але е, протягом трьох років я знайшов всі відео, ми посекундно по. Покадрово передивлялися, знайшли всі відео, як син піднімається по-інституськи, як син е, йде до барикади, навіть хто в нього стріляє, фігуру видно, тому що хлопок і димок з автомата, і син падає. Поранення було в голову, смертельне. Син загинув відразу. Всі ті матеріали ми передали прокуратуру. Була Створена слідча група на чолі з Горбатюком, яка займалася цими питаннями і досить багато в цьому плані зробили. Власне, по 20-му по розстрілу 20-го числа вже два роки пішли суди. Суди вже суд доходив до завершальної стадії до винесення вироку. Ви зрозумієте, такий масив матеріалу, який потрібно було проробити суддям, це тільки майже 100 потерпілих від родин Небесної Сотні. Це більше 900 людей, постраждалих на Майдані. Це все, ці всі люди проходили через суд, були допитані. І е, уявіть собі, скільки томів справи треба було е, зібрати для, для цієї справи. Але всі чудово знають, вся держава, вся Україна як поступило теперішнє керівництво держави. В жовтні цей відділ закривають Генеральною прокуратурою, який займався Пере, переформатовано. Його вже передали частина. Е, ну наскільки я маю інформацію, 32 слідчих слідчих прокуратури перейшло в ДБР. Але в нас знову ж є питання до ДБР, розумієте? І ми не, знову не полишаємо е, можливості впливати на цю структуру, тому що Вільнідіктова, призначивши Бабікова своїм заступником, а Бабіков це бувший е, адвокат Януковича, розумієте, хоч він і каже, що він не захищав його інтересів, але це неправда, вже, вже доведено, що він виступав у судах на його захист. Розумієте? так що ось ситуація така не, не з приємних. і ми зараз звертаємося, пишемо листи до всіх фракцій в парламенті, до офісу президента, до громадських організацій, щоб допомогли нам вирішити це питання в подальшому розслідуванні справ і доведенні судів до реального завершення.